Доброго дня. Сьогодні ми б хотіли поговорити про законопроект за номером 1159, про деякі заходи щодо посилення ролі територіальних громад в управлінні земельними ресурсами. Декілька слів з історії, щоб було зрозуміло мета цього законопроекту. До 2002 року у нас в державі землями, державними землями розпоряджалися органи місцевого самоврядування, тобто ради. У 2002 році ці повноваження перейшли до адміністрацій, а з 2012 року, з прийняттям нового земельного кодексу, ці повноваження перейшли до Держземагентства. На сьогоднішній день ця структура реорганізована в Державну службу геодезії, картографії та кадастру, але повноваження залишилися. Що ми маємо на сьогоднішній день? Зараз в кожній сільській раді є безліч проблем з виділенням земельної ділянки для того ж випасу великої рогатої худоби, для сінокосу. Навіть проблема для сільського голови організувати питання чи вирішити питання з земельною ділянкою під сміттєзвалище чи під кладовище. Ці питання вирішуються навіть не в обласних центрах, а в Києві. І за оцінками фахівців на сьогоднішній день хабарі за оренду 1 гектара землі в Держземагентстві складають 300 доларів за 1 гектар. Уявіть, які це цифри. Це сотні мільйонів доларів за рік. Що ми пропонуємо цим законопроектом? Ми пропонуємо кардинально змінити ситуацію і повернути ці всі землі в комунальну власність. Тобто державі має залишитись лише тільки те, що необхідно для виконання її повноважень. Цей законопроект підтримав профільний комітет Верховної Ради за основу і в цілому. Його підтримує Міністерство аграрної політики. Вчора на Погоджувальній Раді група «Економічний розвиток» і інші депутатські фракції просили включити його до порядку денного на поточний тиждень, хоча і говорив про це голова комітету, хоча, як ми бачимо, його у порядку денному немає. Натомість на сьогоднішній день є всілякі перешкоди і плітки, які розповсюджуються тим же Держземагентством, що законопроект не слід приймати, тому що він недосконалий. Наприклад, однією з причин, про що говориться, це те, що не встановлені межі між тими сільськими радами, хоча кожна сільська рада і голова, і теж Держземагентство, кожен чиновник знає, що такі межі чітко встановлені, тому що відповідна документація зроблена ще в 90-х роках. І тим більше в межах однієї ради збирається плата за земельний, верніше, за оренду землі. Вона ж йде в одну раду, вона не йде в дві ради одночасно. Тому ми наполягаємо, як автора цього законопроекту, автори законопроекту є представники 5 депутатських фракцій і груп. Ми наполягаємо і будемо вимагати від керівництва Верховної Ради на цьому пленарному тижні цей законопроект розглянути, тому що його чекають люди, його чекають громади. Доброго дня, шановні колеги, дорогі українці. Хотів би доповнити слова свого колеги щодо даного законопроекту і з вами разом проаналізувати нещодавні парламентські вибори, коли всі ми добре пам'ятаємо, кожна з політичних партій під гаслом децентралізації йшла до парламенту, на цьому здобувавши надзвичайно великі дивіденди. Давайте ми з вами тихенько проаналізуємо, що таке децентралізація. Це по великому рахунку передача повноважень в регіони, більших повноважень в регіони. А що потрібно для місцевих громад? Це мати право самостійно розпоряджати землею, а також мати більше повноважень для формування бюджетів та залишення податків в місцях у місцевих бюджетах. Цим законопроектом, до речі, хочу вам нагадати, що він є у тексті коаліційної угоди, в пункті 1.2 розділу 9. Він чітко прописаний, і тому я би закликав сьогодні всіх представників коаліції, які сьогодні і автори, співавтори нашого законопроекту, долучитися до включення даного питання до порядку денного, звернутися до голови Верховної Ради і вимагати включити дане питання на розгляд цього пленарного тижня. Даний законопроект дуже необхідний, тому що постійно поступають дзвінки від сіл, селищних голів, міських голів і територіальних громад щодо необхідності прийняття даного законопроекту. Тому наша фракція Народного фронту буде одноголосно підтримувати даний законопроект, і ми закликаємо всіх інших депутатів також долучитися і підтримати даний законопроект. Дякую. Шановні українці, шановні засоби масової інформації, цілком очевидно, що група депутатів і певна кількість фракцій, зокрема і фракція «Батьківщина», вже третій тиждень поспіль намагаємось поставити в порядок денний закони, які стосуються місцевого самоврядування. Один з них, колеги, це закон 1159
про повернення землі територіальним громадам. Ми отримали шалений спротив. На сьогоднішній день поки що немає розуміння, чи буде даний законопроект поставлений в порядок денний в четвер, оскільки всі чітко розуміють, що голоси в залі є, депутати підтримують, фракції підтримують, але чомусь просто він не стає в порядок денний на розгляд депутатів, як це відбулось на комітеті. Ми отримали 4 законопроекти про повернення землі територіальним громадам, про розпорядження землями територіальними громадами. Але коли депутати подивилися, ми об'єдналися в один законопроект, і всі стали співавторами цього законопроекту. Як вже було сказано, там є депутати фракції Блоку Петра Порошенка, Народного фронту, фракції Батьківщини, економічного розвитку, Самопомочі. І ми вимагаємо, щоб в четвер даний законопроект був поставлений в порядок денний. І головне, ми вимагаємо, щоб Конституція, яка говорить, що майном і землею громади розпоряджаються обрані депутати місцевої ради. Ми вимагаємо, щоб згідно Конституції цей законопроект був проголосований, прийнятий. І ми історично, вперше в житті Верховна Рада передасть землі, які з 2002 року цинічно вкрали спочатку на районний рівень, потім з 2012 року на рівень Держкомзему, передали територіальним громадам у розпорядження, у власність. Для того, щоб вони змогли здавати в оренду ці землі, щоб вони отримували право вибирати на аукціоні тих аграріїв і фермерів, які дійсно вболівають за землю, а не якихось там посередників. І головне, щоб вони розуміли, хто розпоряджається їхньою землею, і що вони самі приймають це рішення. Ми будемо вимагати в четвер, щоб цей законопроект був проголосований за основу і в цілому. Дякую. Уважаемые друзья, мы здесь стоим как раз все представители Аграрного комитета, входящие практически все фракции парламента, являются авторами этого законопроекта. Самое главное, что мы делаем, это 10 миллионов гектаров земли передаем сегодня местным громадам. И выполняем полностью то, что мы обещали в коалиционном соглашении. В комитете сегодня более 10 законопроектов аграрных, которые ждет сегодня дерегуляция аграрного рынка, фермеры и все остальные, и пока в зал не вносятся. Законопроект 1159 является лакмусовой бумажкой по поводу того, как парламент проголосует самый важный закон, который требует сегодня территориальные громады. Спасибо за внимание.